Білгородська область атакована трьома десятками безпілотників наших, якими ми обороняємося, б'ємо по логістиці ворога на його території. Також німецькі гаубиці «Панцер-2000» також завдають удару по російській території. Ну і «Хаймерси» вперше вдарили не по Білгородській, а по Курській області. Все з метою, звісно ж, захисту території України. Також в Підмосков'ї прекрасно палав науково-дослідницький інститут, про це поговоримо. Ну і, звісно ж, зміни на фронті є, і причини цих змін також ми їх обговоримо. Губернатор Білгородської області Російської Федерації В'ячеслав Гладков заявив про масовну атаку безпілотних літальних комплексів на Білгород і Білгородський район. Гладков у телеграмі повідомив наступне, що зазнали масовної атаки безпілотниками Білгород і область. За його словами, постраждала місцева жінка. Її із закритою травмою черепно-мозговою і переломом правої руки бригада швидкої допомоги доправила в лікарню. Крім того, зазначає губернатор, у Білгороді нібито вибито вікна в чотирьох квартирах, чотирьох багатоповерхових будинках. В одному приватному будинку пошкоджені покрівля і фасад. Також пошкоджені фасади інших двох комерційних установ. У Білгородському районі, за даними Гладкова, в селищі Сєвєрний у трьох квартирах багатоквартирного будинку вибиті вікна. Згодом він уточнив, що 6 безпілотників атакували Яковлівський міський округ. Зазнали атаки з боку Збройних сил України. Що загалом треба сказати, що, і про це каже Інститут вивчення війни, що росіяни зараз активно, як і в Білгородській, Курській областях, так само і в Криму, намагаються ховати свої об'єкти військові між цивільних багатоповерхівок, десь між цивільного населення, таким чином прикриваючись цивільними від ударів Збройних сил України. Якщо ж говорити про Підмосков'я, що відбувалося в Підмосков'ї, то відповідно 24 червня у Фрязино, що в Підмосков'ї, спалахнула пожежа на території науково-дослідницького інституту «Платан». За даними російських так званих засобів масової інформації, відомо про 8 загиблих осіб. Про це пише Міністерство надзвичайних ситуацій Російської Федерації. За останніми даними, 7 поверхів будівлі у Фрязино майже повністю вигоріли, а площа пожежі у Фрязино збільшилася до 5000 квадратних метрів. У середині будівлі знаходяться балони із газоповітряною сумішю. На місці працювали понад 130 спеціалістів та 50 одиниць техніки. Так пише МНС Росії. На місце пожежі скерували вже другий гелікоптер К-32 Московського авіаційного центру. Зазначу, що науково-дослідницький інститут «Платан» займається, або вже краще сказати, займався розробкою та виробництвом електронних приладів, у тому числі засобів радіоелектронної боротьби, що використовується російською армією у війні проти України. Також на «Платані» виготовляють певні комплектуючі до систем протиповітряної оборони Російської Федерації. Ну, це от все палає, все горить. Ну, не повідомляють про якесь коротке замикання, але цілком ймовірно, що це не зовсім коротке замикання. Це дуже важливе підприємство. Багато, ну, тобто офіційно в Росії кажуть, в їхніх так званих засобах масової інформації, що науково-дослідницький інститут і ця будівля давно вже продані, там, де був цей інститут, він вже не належить до критичної інфраструктури Російської Федерації, але місцеві кажуть, що там велика кількість устаткування, велика кількість саме станків, які виробляють, металообробку зробляється, займаються, ну, відповідно, працюють на військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Також хотів би згадати атаку 21 червня на Єськ, тому що є вже підтвердження ударів. У військово-морських силах Збройних сил України повідомили, що 21 червня вони у взаємодії зі Службою безпеки України уразили у Краснодарському краї Російської Федерації 120 одиниць безпілотників різних видів. Було уражено об'єкти військового полігону 726-го навчального центру протиповітряної оборони у Краснодарському краї. Цей заклад займається навчанням та підготовкою військовослужбовців для використання БПЛА різних видів. В результаті удару, от ви бачите, так було знищено 20 одиниць шахедів 136, або якщо їх називають самі росіяни, переназивають Герань-2. Також ударних БПЛА «Ланцет» ліквідовано 50 одиниць. Розвідувальних дронів «Зала» 40 одиниць. І розвідувальних БПЛА «Суперкам» 10 ліквідовано. Ну, от бачимо прекрасно,
відпрацювали наші спецслужби. Єськ, я вам нагадаю, знаходиться на північний схід від Керченського мосту. Про який, до речі, ми ще поговоримо. Є заява від Інституту вивчення війни про те, що Сполучені Штати Америки готові до того, що Збройні Сили України будуть розносити Керченський міст. До речі, нагадаю вам, що напередодні в інтерв'ю ЗМІ Сполучених Штатів Америки Кирило Богданов сказав і не погодився з спеціалістами, які висловлюють думку, що, мовляв, ракети АТКМС радіусом дії 300 кілометрів не здатні руйнувати Керченський міст. За словами очільника головного управління розвідки, він каже наступне, що питання тут в кількості. Якщо буде достатня кількість, то міст буде розтрощено. Ну і не мені вам розповідати, ви прекрасно знаєте, що за останній особливо місяць, півтора місяці, влучання по критичній інфраструктурі в Криму дуже і дуже серйозні і, що найважливіше, методичні. Це РЛС, радіолокаційні системи, це і бази дислокування їхніх дивізіонів С-300, С-400. Саме тому от таємно Кремль вирішив перевести в Крим, власне, нову установку С-500. Вона начебто має працювати за принципом Patriot і ракет ПЕК-3, які безпосередньо вже збивають балістичну ракету, а не як ПЕК-2, ну, відповідно, С-400. Але про це офіційно Росія не розповідає. Чому? Тому що вони далі переконують, що попередня версія С-400, вона все збиває. Тому, якщо вона все збиває, для чого їм офіційно оголошувати, що вони в Крим дислоковують як дивізіон С-500? Ну, намагаються приховати свої тотальні невдачі. Удари по Криму. Росія цілеспрямовано розміщує свої військові об'єкти поблизу цивільних районів у тимчасово окупованому Криму, намагаючись таким чином стримати українські удари. Ну, от, власне, про це повідомляє звіт Інституту вивчення війни. Нагадаю вам, що Міноборони Російської Федерації заявило 23 червня, що нібито українські сили запустили 5 ракет АТКМС, оснащених касетними бойовими частинами по Севастополю, і що російські сили перехопили 4 ракети. Також Міністерство оборони Російської Федерації повідомили, що удар російського перехоплювача ППО призвів до того, що одна ракета відхилилася від траєкторії польоту і вибухнула. І відповідно, кажуть росіянці, що вона вибухнула на пляжі Севастополя, там понад 120 постраждалих, є і смерті. І відповідно, вони всі вказують на те, що начебто це Україна била ракетами. Зараз про це все розповім детальніше. Вже є відповідь Сполучених Штатів на закиди Російської Федерації. У Сполучених Штатах на закиди російської пропаганди про безпосередню участь Вашингтона в ударах по окупованому Криму на вихідних нагадали, що саме Україна ухвалює рішення про те, які цілі уражати західною зброєю. Представник Пентагону майор Чарлі Діц сказав, що Україна ухвалює власні рішення щодо обрання цілей і здійснює власні військові операції. А представник Ради національної безпеки Білого Дому, коментуючи удар по Криму, зазначив, що будь-які смерті цивільного населення є трагедією. Цитуємо. Це, безумовно, стосується і тисяч невинних українців, які були вбиті російськими військами з початку російської агресії, додав він. Загалом, варто сказати основне і головне. Дивіться, Z-блогери відразу після цієї атаки по, вніше, падіння ракети, написали, що насправді наслідки удару від касетних снарядів АТКМС мали бути куди серйознішими. І, скоріш за все, це були ракети комплексу російського С-300, С-400. Саме їхні уламки впали на узбережжя і поранили велику кількість цивільного населення. Але згодом провідних воєнкорів російських змусили повидаляти подібного роду повідомлення. Відповідно, бачимо, пішли темники, що потрібно все от зараз штовхати на Сполучені Штати Америки. І, відповідно, постпред Росії Небезя в ООН сказав, що в липні на засіданні Радбезу ООН вони хочуть підняти питання щодо атаки тимчасово окупованого Криму. Мені взагалі цікаво, як вони хочуть це піднімати і розповідати, тому що краще би вони піднімали удари по Селидово чи по Покровську, так, які за останні 24 години відбулися з боку. Та й загалом всі міста України за 2,5 роки, і скільки вони вбили українців. До речі, є стратегія перемоги від Сполучених Штатів для України. Направду, це повідомили не на найвищому рівні, а про цю думку висловив помічник державного секретаря Сполучених Штатів Америки у справах Європи та Євразії посол Джеймс
О'Брайен. Він каже, що для успіху України у війні необхідно передусім позбавити Російську Федерацію можливостей просуватися на сході, використовуючи ближні вогневі рубежі та завдавати Україні економічних збитків. Пряма мова. Коли я говорю про стратегію успіху України зараз, йдеться про те, що потрібно зупинити спроби Росії прорватися на сході. І це перший крок до успіху. До речі, за його словами, це передбачає позбавлення Росії можливості використовувати її вогневі рубежі та заважати Україні відновлювати економіку. Цього можна досягти достатнім забезпеченням українців засобами ППО та іншими озброєннями, аби вона могла вести свою боротьбу впродовж тривалого часу. Також він каже, що тоді виникає момент, коли Росія має задуматися, чи може вона просуватися далі. Крім того, зазначив представник Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки, визначення успіху України також полягає в тому, аби вона, зрештою, могла контролювати всю свою міжнародно визнану територію. Ну, це от чого добувалася ми, Україна, завжди від Сполучених Штатів Америки. На це натякали, але з політичним забарвленням республіканці, що немає стратегії з боку Сполучених Штатів Америки і яка ціль їхня в війні визволення України проти Росії. Правда, це от якось третього, четвертого ешелону, не в образу цьому чиновнику, так, заявлено про визнані межі України 91-го року. Ну, і, а якщо говорити про допомогу і ППО, то сьогодні має бути оголошений пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки, і він на 150 мільйонів доларів. Попередні, згадаємо, пакети до голосування 61 мільярду, вони були значно потужнішими. Очевидно, що для втілення цих слів цього чиновника потрібно куди більші об'єми допомоги, аби вибивати ворога з нашої території. А давайте поговоримо трішки про те, що відбувається в Україні, і от що наразі відомо, що чинному народному депутату України Миколі Тищенку повідомлено про підозру через незаконне позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Нагадаю вам, 20 червня у Дніпрі група осіб за вказівкою народного депутата протиправно позбавила волі колишнього військовослужбовця Збройних сил України. Потерпілого певний час утримували та завдавали йому тілесних ушкоджень. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групою осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів, додає ДБР. Генеральний прокурор України повідомив про підозру Тищенку за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого, частина 2 статті 146 Кримінального кодексу України. Підозру оголосили не лише Тищенку, от як пише Офіс Генпрокурора, було погоджено клопотання щодо обрання народному депутату запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Зокрема, підозру оголосили ще одній особі, яка брала участь у протиправних діях проти військового за частиною 2 статті 127 того ж таки Кримінального кодексу України. Продовжуються заходи встановлення інших осіб, причетних до кримінального провадження. Слідчі дії тривають, додали в офісі генпрокурора. Ось ви бачите кадри, обшуки, передає Тищенко кошти. Сподіваюсь, він каже, хлопці, беріть на дрони та радіоелектронну боротьбу для наших бійців на фронті. Ну, принаймні, я би так дуже хотів. Це було б як мінімум початок справедливості. Ну, от пакети цілі з грошима. А згодом ми ще покажемо вам кадри, тому що за попередньою інформацією при спілкуванні і вилученні речових доказів, і в тому числі телефона народного депутата Миколи Тищенка, він при слідчих ДБР розбив його. З якою метою? Очевидно, аби певна інформація не потрапила до правоохоронців. Про це все ми вам ще детально розповімо. Хочу нагадати вам наступне, що робота по тимчасово окупованому Криму триває. Я маю на увазі по саме ППО ворога, по його критичній інфраструктурі. Вчора от були в Козачій бухті також вибухи біля Євпаторії, в Бельбеку щось прилітало, є наслідки ударів. Військова частина, яка знаходилася в районі Євпаторії, місто, населений пункт Вітино, от вже є наслідки удару, і по супутникових знімках видно, що як мінімум три точки є загоряння. Ну і це така радіолокаційна станція ворога, звичайно, таким чином, знову ж таки, наші оборонці зуміли зробити боляче протиповітряній обороні Російської Федерації в нашому Криму.
Загалом, що відбувається в тимчасово окупованому півострові, його акваторії, тому що я вам нагадаю, також є повідомлення про те, що дуже вже активно там якісь бонові загородження і баржі продовжують встановлювати навколо Керченського мосту. Хочу лише нагадати, що за останні кілька днів дуже гарно влучали наші безпілотники і ракети в Краснодарський край і Ростов. Тому що там, нагадаю, є ціла логістика до тимчасово окупованого півострова через Керченський міст, через паромні переправи. Ну і загалом Афіпський нафтопереробний завод також було влучання. І якщо говорити про використання зброї, яку ми використовуємо, то нагадаю вам, що офіційно Генштаб повідомив наступне, що на початку цього місяця вперше, а потім вдруге, 18 червня, були запущені наші модернізовані ракети «Нептун», які, власне, влучали в паромні переправи ворога в тимчасово окупованому півострові. Це дуже і дуже реально удар б'є по логістиці і постачанню всього необхідного росіян на південний, в першу чергу, фронт, а далі вже куди там вони вирішують. Але потрібно мати на увазі, що багато експертів кажуть, що от зараз може розпочинатися наступна фаза атак ворога, тому що і танкер, третій танкер, зайшов в Маріупольський порт, можливо, з диспаливом, а це, ми розуміємо, ключова річ для того, аби техніка ворога могла рухатися. Чинному народному депутату України Миколі Тищенку повідомлено про підозру через незаконне позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. Про це повідомляє Державне бюро розслідування. 20 червня у Дніпрі, нагадає, група осіб за вказівкою народного депутата протиправно позбавила волі колишнього військовослужбовця Збройних сил України. Потерпілого певний час утримували та завдавали йому тілесних ушкоджень. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групи осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів, додає Державне бюро розслідувань. Генеральний прокурор України повідомив про підозру Тищенку за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого, частина 2, стаття 146 Кримінального кодексу України. Підозру оголосили не лише Тищенку. Як пише Офіс генпрокурора, було погоджено також клопотання щодо обрання народному депутату запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Зокрема, підозру оголосили ще й одній особі, яка брала активну участь у протиправних діях. Проводжуються заходи встановлення інших осіб, причетних до кримінального правопорушення. Слідчі дії тривають, додав Офіс генерального прокурора. Також потрапили на камеру дії Тищенка. Давайте продемонструємо вам, як він при спілкуванні з представниками Державного бюро розслідувань трощить свій телефон. Прізвище, пожалуйста, не стучите. Я вас запитую, ваше прізвище? Я не відмовляюся. Судя я там особа відмовляюся. Ні. Фактично своїми діями. У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію. А саме, я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите, я вас затримаю. Все, хорошо. Якщо ви здійсните ще. Тепер потрібно, напевно, в цей заклад, де перебував Тищенко, ревізора, аби він перевірив майно, в якому воно стані, чим немає пилюки після таких ударів. До речі, от про інцидент в Дніпрі Тищенко прокоментував напередодні, власне, цей інцидент. Він сказав, що трапився інцидент вчора, в 20 червня у Дніпрі, за участю людей у військовій формі та колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова. Він, тобто Тищенко, заявив, що військовий є начальником безпеки ботоферми і разом зі своїми хлопцями підійшов до місця, де проводились слідчі дії і спровокував поліцейського. Тищенко описав мету свого візиту до Дніпра 20 червня як боротьбу з нелегальними офісами та ботофермами. Нардеп стверджував, що Дніпро є осередок офісів та ботоферми, які працюють на ворога. У супроводі чоловіків в балаклавах та військовій формі він проводив рейд в Кельському бульварі, коли стався цей інцидент. Після завдання кількох ударів слідчому, який працював на обшуку, чоловік у білій футболці на відео намагався втекти, а також демонстративно зняв штани перед поліцейськими під час складання на нього заяви. Це стверджує сам Тищенко. Бачимо, він трошки такий змінив свій вигляд, обличчя в нього інакше, ніж було раніше. От реакція підрозділу «Кракен», яка була. У спецпідрозділі «Кракен» підтвердили, що цивільні, на якомусь 20 червня напали у Дніпрі,
невідомі на той момент у військовій формі, їхній колишній військовослужбовець. Там наголосили на необхідності реального встановлення справедливості. У спецпідрозділі зазначили, що за фактом події відкрито кримінальне провадження, тривають слідчі дії. Ми не втручаємося в хід слідства, але уважно стежимо за його перебігом. Ну, власне, це сказали представники Кракена. Ну, тепер наслідки бачимо. Державне бюро розслідувань прийшло в гості до Тищенка і оголосило йому підозру. Нагадаю, клопотання головного офісу президента, головного офісу генпрокурора, цілодобовий домашній арешт. Ми будемо пильно стежити за цією ситуацією, як вона розвивається. Бачимо, сьогодні вранці 25 червня таки динамічно вона розвивається. Нерви в народного депутата Тищенка не витримують, і він трощить свій телефон. З якою метою? Чи це можливо, аби не надати його як доказ у цій справі, або, можливо, просто перехвилювався народний депутат? Будемо стежити за коментарями Офісу генпрокурора. Рухаємось далі. Говоримо про, звісно, ворога нашого, Росію, і наших партнерів, які, знову ж таки, кажуть, що, знаєте, готові говорити з Путіним. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що не відкидає можливості продовження діалогу з російським диктатором Владимиром Путіним. Про це очільник Франції заявив у подкасті «Generation Do It Yourself». Макрон зазначив, що останніми місяцями він не спілкувався з очільником Кремля, але не відкидає такої можливості. За його словами, спілкування може бути з цієї чи іншої теми, зокрема з теми атомних електростанцій або інших. «Я вірю в силу діалогу, і я б продовжував діалог із Володимиром Путіним», – підсумував президент Франції. Ну, до речі, якщо говорити про атомну енергетику, ми знаємо, що активно використовує її Франція, і далі співпрацює з Росією, там в паливо отримує від Росії. Тому, очевидно, перша тема, про яку буде говорити Макрон, це то, можливо, і не Україна. Загалом, заяви Макрона, який зараз перебуває на другому своєму терміні президентському Франції, тобто він вже не може розраховувати на те, аби боротися за втретє за крісло очільника Франції, відповідно, бачимо, він зараз більше намагається працювати на міжнародну арену. Дострокові позачергові парламентські вибори мають відбуватися, і от він зараз у своїй основній конкуренції Марі Ле Пен поступається. Та й загалом заяви Макрона з лютого місяця, нагадаю вам, десь наприкінці лютого він почав говорити про те, що він і контингент французьких військ відправить в Україну, буде захищати в тому числі і Одесу, і одеський взагалі шлях вивозу нашої провізії. І навіть проговорював, що можливо зупинити активні бойові дії на час проведення Олімпіади в кінці липня, які відбудуться в Парижі. З ним погодився Сі Цзіньпінь, нагадаю вам, який з візитом відвідав Париж більше місяця тому. Ну і загалом, оце от висловлювання Макрона про припинення вогню, він неодноразово про це заявляв, чітко відповіли в Україні, та президент України Володимир Зеленський сказав, а хто ж буде контролювати скупчення військ ворога на лінії бойового зіткнення, коли буде припинятися вогонь? Хто буде забезпечувати, давати гарантії, що, припустимо, зараз ми тримаємо на вогневій дистанції під вогневим контролем сили окупантів, а коли припиниться вогонь, хто буде давати нам гарантії, що, припустимо, там, умовно кажучи, на Покровському напрямку Путін не стягне там величезну кількість танків і живої сили. І після припинення цього перемир'я почне нападати з новою силою. Цього ніхто гарантувати не може, звісно. Відповідно, і мови не може бути про ініціативи так звані Макрона. Кортеж угорського прем'єра Орбана потрапив в аварію. Про це пише німецьке видання Bild. Орбан не постраждав, а от один поліцейський загинув, іншого поранено. 69-річна водійка машини BMW не помітила обмежень і наїхала на поліцейський мотоцикл з супроводу. Інший мотоцикл ударом відкинуло на автомобіль. Він спалахнув. Ну, зараз ми розуміємо, що Орбан перебуває в Німеччині з візитом. Якщо далі говорити про Орбана і його владу, так от прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що не блокуватиме процес вступу України до Європейського Союзу, але водночас не підтримує його.
Про це він заявив в інтерв'ю Фюнке, пише тамтешні ЗМІ, верніше німецькі ЗМІ, процитую. Угорщина не згодна з цим процесом вступу, але ми не блокуємо його і підтримуємо початок переговорів. Переговори є суто політично мотивованим процесом, заявив Віктор Орбан. За його словами, спершу треба вивчити, якими будуть наслідки, якщо ми приймемо країну, що перебуває у стані війни, чиї кордони не визначені на практиці. Він також висловився про наслідки вступу України для сільського господарства Європейського Союзу. Зараз ми починаємо переговори без ясності, і це не дуже добре, додав прем'єр-міністр Угорщини. Якщо загалом говорити про вступ України до Європейського Союзу, то сьогодні, 25 червня, у Люксембурзі офіційно розпочнуться переговори про вступ України та Молдови до Європейського Союзу. Міжурядова конференція з Україною розпочнеться о 15:30, а з Молдовою о 18:30. Це все за тамтешнім часом. Нагадаю, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розповів про три кроки, які Україна матиме пройти після завершення переговорів про вступ, щоб стати повноцінним членом Європейського Союзу. Глава нашого Міністерства закордонних справ наголосив, що вступ України до ЄС буде подією глобального значення для Європи. До слова, Україна та Європейський Союз можуть підписати угоду про гарантії безпеки вже найближчими днями. Очікується, що це відбудеться вже 26 червня, тобто завтра. Як повідомляється, майбутня безпекова угода між Євросоюзом і Україною фіксує форми допомоги у сфері безпеки та оборони, а також механізм консультацій у разі майбутньої агресії. Ознайомившись з проєктом безпекової угоди, про це повідомляють в агенції Reuters. Як відомо, посли ЄС погодили проєкт двосторонньої безпекової угоди між Україною та Європейським Союзом у продовженні декларації G7 про гарантії безпеки. Угоду планують фіналізувати до кінця червня. Ну, от ви бачите, так, які деталі цієї угоди, Reuters передає, що будуть консультації в разі нової агресії Російської Федерації. Тому, напевне, некоректно з боку Європейського Союзу, як і інших наших партнерів в подібних двосторонніх підписаннях, називати це гарантіями безпеки, а договори про безпеку краще. Тому що гарантій тут жодних немає. Тому що якщо Росія після цієї війни знову нападе, нам ніхто не дасть гарантію, що в ту ж хвилину наші партнери зроблять усе можливе і неможливе, аби відбити цю атаку. Будуть консультації, будуть перемовини, можливо, буде якась більша стурбованість, ніж раніше, але от на ключове це не гарантії безпеки, це угоди щодо безпеки і допомозі Україні в безпеці проти атак з боку Російської Федерації. Ну і хочу вам сказати, що на Росії дуже рве одне місце їхнім пропагандистам. Є такий Мардан. Давайте послухаємо, що він казав і чому він це говорив. Вот Сербия после этой новости для вас по-прежнему является там братской страной. Вы по-прежнему считаете, что у нас голова должна болеть о судьбе Сербии? Я не знаю, как у вас. Я могу сказать за себя, как частное лицо, безответственное частное лицо. Вообще никакого интереса Сербия не представляет. То, что Сербия повела себя как последняя, мені кажется, тут даже спорить не о чем. До речі, вже прокоментував цей от Мардан свої ці от висловлення. Він сказав, що по поводу останнього ефіру, де прозвучала тема союзнических отношений Росії і Сербії, на емоціях було сказано много лишнього, много недопустимого, оскорбительного і просто вредного. Сказав, вже от почав общатися Мардан. Чому він так говорив про Сербію? Тому що Україна регулярно отримує через третіх осіб боєприпаси виробництва Сербії. Наразі йдеться про боєприпаси на загальну суму в розмірі 800 мільйонів євро. При цьому Сербія активно продає боєприпаси на Захід, розуміючи, що вони потім опиняться в Україні. Про це пише Financial Times. Зокрема, президент Сербії Олександр Вучич в інтерв'ю Financial Times підтвердив, що його країна активно експортує снаряди. У нас було багато контрактів з американцями, іспанцями, чехами та іншими. Що вони з ними, зрештою, роблять, це їхня справа, сказав Вучич. І додав, навіть якщо я знаю, куди потраплять ці снаряди, це не моя справа. Моя справа полягає в тому,
аби ми дотримувалися закону з нашими боєприпасами, щоб ми продавали їх. Я маю піклуватися про своїх людей. І все. Це все, що я можу сказати. У нас є друзі в Києві і в Москві. Шкода, це вже від мене. Це наші брати-слов'яни. Президент Сербії фактично підтвердив оцінку Financial Times у 800 мільйонів євро, сказавши, що це загалом досить точний розмір суми за 2-3 роки. От саме тому Мардану порвало його Мардан так сильно, тому що Сербія, яка там от навіть Вучич називає друзі-слов'яни, брати-слов'яни, але продає снаряди для України. Ці снаряди летять на голови окупантам. Загалом хочу вам сказати, що Сербія не підтримала санкції проти Росії, але залишила свій підпис під комюніке саміту миру, який 15-16 червня відбувався в Швейцарії. Тому якщо Росія думає, що вона має сильне лобі і маріонеток в Європі, то помиляється, тому що бачимо, Сербія не зовсім то слухається Росії, Угорщина, так, ми знаємо висловлювання всі прекрасно, Орбана також дала добро, хоча і не вітає, але її змусили дати добро, домовилися, так би мовити, дати добро на вхід перемовин між Україною та ЄС. Правоохоронні органи взялися за народного депутата. Правоохоронці повідомили про підозру народному депутату Миколі Тищенку за фактом подій у місті Дніпро. Власне, що відомо, що чинному народному депутату Миколі Тищенку повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця у Дніпрі. За даними слідства, група осіб, перебуваючи 20 червня 2024 року у Дніпрі, діючи за вказівкою народного депутата України та за попередньою змовою між собою і застосуванням фізичної сили та спецзасобів, протиправно позбавила волі колишнього військовослужбовця Збройних сил України. При цьому вони завдали потерпілому тілесні ушкодження та незаконно утримували протягом певного часу. Офіс генпрокурора погодив клопотання щодо обрання народному депутату запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту, дослівно. Крім того, у зв'язку із згаданими подіями повідомлено про підозру ще одній особі, яка брала участь у протиправних діях. Тривають заходи з встановлення інших осіб, причетних до кримінального провадження. Слідчі дії тривають. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюється слідчою групою у складі слідчих центрального апарату ДБР за процесуальною керівництва прокурорів Офісу Генпрокурора України. Що відомо, 20 червня соціальною мережею почали ширитися відео та повідомлення, що в центрі міста Дніпро невідомі особи в балаклавах і камуфляжі без розпізнавальних знаків напали на колишнього військового. Пізніше стало відомо, що мова йде про екс-бійця підрозділу «Кракен» Дмитра Павлова. На момент сутички він гуляв з маленькою дитиною, яка була у візочку. Повідомлялося, що перед нападом у колишнього військовослужбовця сталася суперечка із народним депутатом Миколою Тищенком і його охороною. Мовляв, Дмитро Павлов зробив зауваження, що перебувати в центрі міста зі зброєю та закритими обличчями недопустимо і це лякає людей. В соцмережах та ЗМІ почали писати, що в конфлікті брала участь і помічниця нардепа. Мовляв, її звати Евеліна Андрієвська. Вона знімала екс-військового і його документи без його дозволу. Крім того, стало відомо, що до інциденту також причетний і працівник поліції Києва. Мова йде про чоловіка, який на оприлюднених у соцмережі відео був помітний за жилеткою, на якій було написано «Перепрошую, поліція». Вже наступно, через два дні, 22 червня, столична поліція підтвердила, що один з їхніх співробітників дійсно брав участь у сутичці. На той момент поліцейський нібито перебував у Дніпрі у відрядженні, де брав участь у проведенні слідчих дій і в іншій справі. От зараз відомо наступне, що от на тих кадрах також видно, як люди у камуфляжі і формі оточували екс-військового, взяли його в наручники та обшуковували його сумку. Один з чоловіків ударив Павлова, це також видно на кадрах. Разом з тим Тищенка з'явилася публікація, де він повідомляв, що перебуває у Дніпрі для викриття ботоферми. Тищенко прокоментував цю подію наступним чином, тоді ж, 21 червня, тобто на день пізніше, після інциденту. Він стверджував, що це була провокація, постраждалий вже не є військовослужбовцем. Також нардеп звинувачував Павлова в нібито причетності до конфлікту з поліцейськими під час проведення обшуків шахрайських ботоферм. Цитуємо, що сказав тоді Тищенко. Він там є начальником безпеки ботоферми «Дев'яточки», яка налічує 120 колл-центрів по Україні. Він разом зі своїми хлопцями підійшов до місця, де проводились слідчі дії і спровокував
поліцейського. Це заявив Тищенко. Ну що, сьогодні, 25 червня, до Тищенка прийшли слідчі ДБР. Відповідно, провели з ним розмову, і нардеп помітно нервував. Власне, на кадрах видно, що він відмовляється називати своє прізвище, а потім трішки нерви в Тищенка не витримують. Прізвище? Пожалуйста, не включіть. Я вас запитую, ваше прізвище? Я не відмовляюся. Я там особа відмовляюся. Не відмовляюся. Ні. Фактично своїми діями. У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію. А саме. Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите, я вас затримаю. Все, хорошо. Якщо ви здійсните... Що саме хотів вчинити, які були наміри, коли Тищенко тращив телефон, невідомо. Навряд чи він так, ну, можливо, він так думає, але таким чином повідомлення про посту в якихось соцмережах не зникають з телефону, тому що їх, напевно, можна продивитися з інших гаджетів. Але, можливо, він вважає, що так, таким чином він може знищити якісь переписки. Що ж, будемо рухатись далі, будемо пильно, ви прекрасно знаєте, стежити за ситуацією, яка відбувається навколо народного депутата Миколи Тищенка. Відповідно, чи все ж таки він буде цілодобовим домашнім арештом. Нагадаю, що станом на 25 червня, що відбувалося на лінії боєзіткнення, так? Ну, безпосередньо і не тільки. Тому що от губернатор Білгородської області Російської Федерації В'ячеслав Гладков заявив, що масована атака відбулася безпілотними літальними апаратами на Білгород і Білгородську область. Загалом били по летіли безпілотники, ми ж розуміли, куди летіли і для чого запускають наші сили оборони ці безпілотники, аби нищити логістику росіян і постачання на лінію бойового зіткнення. Це в першу чергу якийсь склад боєприпасів, так, або якісь склади з паливомастильними матеріалами, які необхідні для фронту. Ну, звісно ж, цей Гладков заявив, що безпілотники летіли в цивільну інфраструктуру і, відповідно, нищили цивільне населення. Ну, от ви бачите зараз кадри на своїх екранах, як справді в ніч на 25 червня безпілотники атакували позиції ворога. Крім цього, також ввечері 24 червня в Підмосков'ї горіло дуже важливе підприємство Путіна. У Фразіно, що в Підмосков'ї спалахнула пожежа на території науково-дослідницького інституту, який називається «Платан». За даними російських так званих засобів масової інформації, відомо про 8 загиблих в цій будівлі. За останніми даними, 7 поверхів будинку у Фрязіні майже повністю вигоріли, а площа пожежі збільшилася до 5000 квадратних метрів. Зазначу, що науково-дослідницький інститут «Платан» займається, або вже краще сказати, займався розробкою та виробництвом електронних приладів, у тому числі засобів радіоелектронної боротьби, що використовується російською армією у війні проти України. Також на «Платані» виготовляли певні комплектуючі до систем протиповітряної оборони Російської Федерації. Очевидці кажуть наступне, що цей завод, ну, офіційно влада на Росії повідомляє, що будівля не належить науково-дослідницькому інституту, вже давним-давно її продали, але очевидці кажуть, що справді там були і станки, металообробка відбувалася, ну і всі відповідні і необхідні процеси для виготовлення і роботи загалом на промисловий, військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Ну, от клуби диму такі серйозні стоять, знову ж таки заявляють там, що це спрацювало якесь коротке замикання десь. Але, знову ж, хочу повторитися, що неодноразово в Росії Міністерство надзвичайних ситуацій їхнє повідомляє, що от раптом на якійсь критичній інфраструктурі, якомусь підприємстві, яке має безпосереднє відношення до війни в Україні, трапляються якісь короткі замикання. І так замикає так, що згоряє вщент ціла будівля. По підтвердженнях удару по території Російської Федерації і по, знову ж таки, дуже важливих об'єктах. У Військово-морських силах Збройних сил України повідомили, що 25 червня вони у взаємодії зі Службою безпеки України уразили у Краснодарському краї Російської Федерації 120 одиниць безпілотних літальних комплексів.
Цитуємо, було уражено об'єкти військового полігону 726-го навчального центру ППО в Краснодарському краї. Цей заклад займається навчанням та підготовкою військовослужбовців для використання безпілотних літальних апаратів різних видів. В результаті цього удару було знешкоджено наступні цілі: 20 одиниць «Шахед-136» або ж «Гарань-2», 50 одиниць «Ланцетів», 40 одиниць розвідувальних БПЛА «Зала», також 10 безпілотників недорухового окупанти класу «Суперкам». Це розвідувальний їхній комплекс. До речі, це дуже хороші і важливі влучання, тому що от саме розвідувальні їхні комплекси окупантів серйозно дошкуляють і деякі навіть долітають до Дніпра. Це самі вже кажуть місцеве населення, що воно далеко, за десятки кілометрів від фронту, примудряються, напевно, через велику кількість дронів використання, не в останню чергу, примудряються вони долітати, розвідувати самі міста. Удари по Криму, зараз будемо детальніше про це говорити, але загалом Росія цілеспрямовано розміщує свої військові об'єкти поблизу цивільних районів у тимчасово окупованому Криму, намагаючись таким чином стримати українські удари. Про це повідомляється у звіті Інституту вивчення війни. Нагадаю вам, що Міноборони Російської Федерації заявило 23 червня, що нібито українські сили запустили цілих 5 ракет АТКМС, оснащених касетними бойовими частинами по Севастополю, і що російські сили перехопили 4 ракети. Також Міноборони Російської Федерації повідомили, що удар російського перехоплювача ППО призвів до того, що одна ракета з тих 5 відхилилася від траєкторії польоту і вибухнула. Вибухнула, кажуть самі росіяни, на десь біля пляжу Севастополя. Відповідно, велика кількість жертв і є серед цивільного населення ті, хто загинув. Ну, от реакція Сполучених Штатів Америки, тому що ми прекрасно розуміємо, що Росія каже, що це причетна США причетні, і це були їхні АТКМС з касетним боєснарядом, які використовують Збройні Сили України. Так от, у Сполучених Штатах Америки на закиди російської пропаганди про безпосередню участь Вашингтону в ударах по окупованому Криму на вихідних наголосили, що саме Україна ухвалює рішення про те, які цілі уражати західною зброєю. Представник Пентагону майор Чарлі Діц сказав, що Україна ухвалює власні рішення щодо обрання цілей і здійснює власні військові операції. А представник Ради національної безпеки Білого Дому, коментуючи удар по Криму, зазначив, що будь-які смерті цивільного населення є трагедією. Цитуємо. Це безумовно стосується і тисяч невинних українців, які були вбиті російськими військовими з початку російської агресії, додав він. Загалом, що варто розуміти щодо удару по тимчасово окупованому Криму на вихідних. Сказати варто головне, напевно, єдине, що Z-блогери спочатку написали, що насправді наслідки удару від касетних снарядів, в яких Росія, окупувавши нас Крим, звинувачує Україну, мали б куди серйозніші наслідки. І, скоріш за все, казали Z-блогери, воєнкори російські, все це були ракети комплексу російського С-300 С-400. Але згодом провідні воєнкори повидаляли свої повідомлення, що це була ракета С-300-С-400, і далі тепер тримають свою лінію, гнуть свою лінію про те, що це били Збройні Сили України ракетами АТКМС радіусом дії 300 кілометрів. І починають, ви ж знаєте прекрасно, як працює російська пропаганда, починають роздувати, обкручувати, як ком сніговий, котити і збільшувати. І от зараз розповідають, що їхній постійний представник при Організації Об'єднаних Націй Небезя в липні хоче винести на Радбез ООН обговорення удару по Криму. І хоче розповідати, що от нищать цивільне населення Збройні Сили України. Ну, от повертаючись до аналізу Інституту вивчення війни, вони яскраво продемонстрували і розповіли, що Росія вдається до цинічного кроків наступних. Вони намагаються приховувати свої артилерійські установки самохідні, чи там причіпні, чи, скажімо, системи залпового вогню серед цивільної інфраструктури, серед подвір'я, в якихось спальних районах. Це, насправді, не новина для нас, тому що вони завжди так робили. Особливо, до речі, вони це дуже активно застосовують на лівому березі Дніпра, обстрілюючи Херсон, Херсонську область і громади, з яких знаходяться на правому березі. Відповідно, вони вистрілюють з лівого берега, але ховають ці от свої гради і решти
металобрухту, ну не металобрухту, так вони завдають шкоди, але цей свій метал, який понавозили в Україну, саме серед спальних районів, саме серед багатоповерхівок. І ми прекрасно розуміємо, що в таких умовах влучати неможливо, а якщо їм можливо, знаходимо наші якісь засоби, аби уразити, це дуже складно. Але, знову ж таки, давайте згадаємо про те, як прекрасно орудують наші оборонці саме безпілотними літальними апаратами, тому що з правого на лівий берег працюють птахи Мадяра, зараз його підрозділи також є і на Харківському напрямку, там і працює і Юрій Федоренко, і його батальйон «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. От, власне, саме безпілотні літальні апарати дуже на хорошому рівні нищать як живу силу, так і техніку ворога. Ну і загалом по контрбатарейній боротьбі на лівому березі проблеми в євросіян, тому що нагадаю вам, що правий берег є трішки вищим, ніж лівий. Відповідно, за рахунок цієї переваги і за рахунок переваги в західному озброєнні, а, умовно кажучи, французька самохідна артилерійська установка «Цезар» б'є точніше і далі, ніж аналоги російські. Відповідно, воно може сягати 30-40 кілометрів, і саме завдяки цій перевазі і точності, так, тому що росіяни яким чином працюють в контрбатарейній боротьбі? Вони накривають периметр, вони не б'ють точково. А в силу обставин, тобто в нас і менша кількість снарядів, і в нас інший підхід до ведення бойових дій, ми не накриваємо периметр, ми не накриваємо точково, вишуковуємо їхні позиції і тоді влучаємо. До речі, свого часу вже назвали, є такий вже сталий термін, полювання на артилерію росіян. Особливо це було показово влітку минулого року, коли просто перемалювали їхні артилерійські установки. Так зараз таке теж відбувається, можливо, не в тих масштабах, в силу того, що нам артилерійські снаряди повільніше надходили. Хоча от зараз Міністерство закордонних справ Чехії каже наступне, що от найближчими днями, до кінця червня, у нас нарешті повинні з'явитися снаряди за чеською ініціативою. Нарешті, я сподіваюся, що це справді буде так. Можливо, цілком ймовірно, частина цих снарядів вже є на озброєнні наших сил, тому що прекрасно треба усвідомлювати, не вся допомога, яка надходить Україні, буде оголошуватись офіційно. Тому що асиметрія і неочікуваність ведення бойових дій, звісно ж, також присутня як елемент боротьби з росіянами. Тому що, як оголошувати все, що ми використовуємо, тоді ми будемо на долоні. Та і так, я вам хочу сказати, про це ще свого часу казав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, що насправді в своєму кабінеті він має повністю картину того, що відбувається на фронті. Причому дуже і дуже деталізовано. Це є великий плюс, але загалом казав Залужний, мінус в тому, що і росіяни бачать, що відбувається на фронті. Тобто в умовах технологічного прогресу в 21 столітті дуже важко щось приховати на фронті. Тому пересування всіх військ, пересування якихось колон танків, там бронетехніки можна швидко запланувати. Що, до речі, і трапилося під Мар'їнкою, тому що найгарячіші напрямки саме біля цього населеного пункту, або коректніше казати те, що залишилося від Мар'їнки, це трішки південніше, це населені пункти Георгіївка і Побєда. От, власне, в районі Побєди ворог вирішив застосувати не лише м'ясні штурми, але й підкріпити його технікою, відповідно, використовували танки та броньовані машини. І наслідок наступний, наші оборонці за останню добу на цьому напрямку важкому, активному, зуміли ліквідувати три танки, дві броньовані машини і два танки пошкодити. Рівень ушкодження наразі невідомий, ну, але кажуть, що серйозний. Та загалом на цій війні в нищення колон ворога це вже є аксіомою, це вже є, тобто, якимось правилом. Тому що те, що живу силу, вони не шкодують, це очевидно. От я говорив з військовим експертом, майором запасу Олексієм Гетьманом, що от в травні місяці Росія втратила живою силою 39 тисяч осіб, але зуміла поповнити на 41 тисячу, тобто ще плюс 2 тисячі віднайшла. Напевно, можливо, їх заохочують матеріально якось, або ж просто заманюють на фронт. Сумнівно лише залишається їхній рівень підготовки. Ну, але ж ворог намагається брати не якістю, а кількістю. Про це було яскраво продемонстровано і в Бахмуті, і в Авдіївці.
Так, ворог просунувся, але з шаленими втратами. Чи він рахується з цими втратами? Ні, звичайно, не рахується. Чи інша армія адекватної країни на планеті змушувала б свою армію до таких кроків? Ні, напевно, не змушувала. До речі, знову ж таки згадуються слова керівників нашого генштабу, що вони помилялися, думаючи, що коли Путін побачить ці втрати, коли Путін зрозуміє, що і як він втрачає, відповідно, він зупинить цю війну. Але помилялися. Теракт в Дагестані, нагадаю вам, що там велика кількість загинуло правоохоронців російських. Був напад на синагогу і також на церкву, де свідомо зарізали 66-річного священника, перерізали йому горло. Причетні до цього теракту і сини місцевих чиновників, яких вже і допитали, когось там відсторонили. Але все це підсумовуючи, що Кремль вирішує таке не коментувати. Кремль для Кремля це таке, так виглядає, не так вже і важливо, коли два десятки тих правоохоронців, які тебе в твоїй країні диктаторські, авторитарні захищають. Це, напевно, статистика. Це як і для Сталіна, так і для Путіна. Ну, там 20 тисяч, там 20 тисяч. Ми прекрасно знаємо, що в правоохоронців дуже багато в Росії. І, до речі, одна з проблем, знаєте, після того, як відбудеться неминуча наша перемога, і Росії далі треба буде думати, як існувати, і що робити, і де влаштовувати ту велику кількість силовиків. Тому що в відсотковому відношенні там на 100 осіб в Росії дуже велика, безпрецедентна велика кількість людей, які працюють в силових структурах. Ну, ми розуміємо, авторитарній державі інакше бути і не може. До речі, щодо нашої перемоги, є відповідь у Сполучених Штатів Америки, нарешті, про стратегію перемоги над Росією. Це сказали не в Білому домі, мається на увазі, не найвищий рівень чиновників, але сказали те, чого ми добивалися. Ну, от, власне, на думку помічника Державного секретаря Сполучених Штатів Америки у справах Європи та Євразії посла Джеймса О'Брайена, для успіху України у війні необхідно передусім позбавити Російської Федерації можливості просуватися на сході нашої країни, використовуючи ближні вогневі рубежі та завдавати Україні економічних збитків, тобто припинити їх завдавати з боку Росії. Цитуємо чиновника. Коли я говорю про стратегію успіху України, зараз йдеться про те, що потрібно зупинити спроби Росії прорватися на Сході. І це перший крок до успіху. За його словами, це передбачає позбавлення Росії можливості використовувати її вогневі рубежі та заважати Україні відновлювати економіку. Цього можна досягти достатнім забезпеченням українців засобами протиповітряної оборони та іншими озброєннями, аби вона могла вести свою боротьбу впродовж тривалого періоду. Пряма мова чиновника. Тоді виникає момент, коли Росія має задуматися, чи може вона просуватися далі. Крім того, зазначив представник Департаменту США, визначення успіху України також полягає в тому, щоб вона зрештою могла контролювати всю свою міжнародно визнану територію. Це важливо, але, знаєте, оцей чиновник каже про те, що потрібно передавати все необхідне Україні, засоби ППО. До речі, на словах це ж він герой, але про ППО наші керівники нашої держави не один місяць просто таки кричать і волають, що нам потрібно захищати. Це і Харківщина, і Одещина, і всі інші регіони України, інші великі міста. З ППО добиваємо, дотискаємо наших партнерів. Про допомогу, аби вести тривалу оборону, знову ж таки, наглядово пакет допомоги від Сполучених Штатів Америки. От він буде на суму 150 мільйонів доларів, і що в цей пакет може входити? От новий пакет військової допомоги Сполучених Штатів для України на суму 150 мільйонів доларів може бути оголошений от сьогодні, у вівторок, 25 червня. Про це повідомляє агентство AP з посиланням на неназваних американських посадовців. Очікують, що майбутня поставка, серед іншого, включатиме боєприпаси для ракетних артилерійських систем «Хаймерс», протитанкову стрілецьку зброю та гранати. Також артилерійські снаряди калібру 155 та 105 міліметрів. Один із посадовців США заявив, що вони не можуть перевірити, чи включає цей пакет допомоги ракети «Атакамс», які можуть запускатися з систем «Хаймерс». Але, до речі, запевнив, що допомога не включає касетні боєприпаси. Саме ті касетні боєприпаси, в яких Росія звинувачує Збройні Сили України, що ми їх застосували на вихідних, б'ючи по Севастополю. Чи це, можливо, була така
таке іпсо з боку росіян, тому що, можливо, вони знали, що готується пакет, і відповідно, зараз створили оце от фейк з касетними боєснарядами, відповідно, і це могло вплинути на рішення США тим чи іншим на сформувати пакет. Цілком можливо, я не знаю, лише припускаю.